Мої вітання! Час прогнозу погоди на 9-му каналі. Я Тетяна Запаря і про опади та температури на середу розповім вам прямо зараз. Нічні морози стають міцнішими, а вдень холодні вітри з півночі змусять нас кутатися у шалики. День буде хмарним, проте без опадів. У Дніпрі температура вночі опуститься до мінус 9. Ранком термометри зафіксують мінус 6, вдень мінус 4, а ввечері вже мінус 7. Північний вітер матиме швидкість до 7 метрів на секунду. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі теж буде вітряно, можливі пориви до 9 метрів на секунду. Температура в день тут буде мінус 3, а вночі до мінус 6. Вночі – мінус 7, а вдень теж мінус 3. Такі температури синоптики прогнозують для Кривого Рогу та Жовтих Вод. Тут вітри активізуються по обіді. У стороні Кам'янського, Новомосковська та Павлограду нічні термометри покажуть мінус 7, мінус 8, засвітла ж – мінус 3, мінус 4. Тут теж обіцяно без опадів, хоча дуже хмарно та вітряно. Атмосферний тиск триматиметься комфортних позначок, вологість буде близько 60%. Бажаю вам продуктивної середи та бережіть сонце в собі. Па-па!